Доброго дня, шановні глядачі! Я продовжую вас знайомити зі своїми творами з книжки «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибираєте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити з вами знайомство і тому прошу напишіть у коментарях, чи любите ви яєчню. І в нас сьогодні ось така психологічна історія для дорослих, хоча вона і про курчатко, називається «Зося». Я була яйцем. Сидиш тепло-тепло, потім цокаєш об стінку і бачиш маму. Хочу вирости, бути білою квочкою, як вона. А ще у мене є Оля. Вона велика-превелика, приходить нас годувати. І у неї теж є своя мама. Не жовта і не біла, а якась, ну не знаю я такого кольору. І пір'я у них немає. Оля, мабуть, зовсім не курча. Вони на себе кажуть «люди». Не знаю я, що це таке. Вона мене любила ще до народження. Говорила мамі. «Мамо, дивись, яке яєчко тепле. Там курчатко живе. Вилупиться, я його берегтиму». «Добре», відповіла мама. І назвали мене Зося. Я жила у курнику. Тато щоранку нам співав, а Оля приходила нас годувати. Сипала там кукурудзу, різне зерно. Але потім вона забрала мене у свій великий курник. Говорить Оля. «Мамо, Зося не звикла спати одна. Щоб їй не було сумно, нехай спить зі мною». А мама відповідає їй. «Доця, не вигадуй, курчаті краще у курнику. Я не дозволяю». Оля не послухала свою маму і забрала мене до себе у ліжко. Там було тепло. Але раптом стало так тісно, боляче. Я заснула. Прокинулась у якомусь білому сіні, а навкруги небо. І Оля плаче. «Мамо, що я наробила? Я вбила Зосю!» А мама їй відповідає. «Я ж казала, не місце птиці в домі!» Оля. «Як я без неї буду жити?» «Доцю, буду ще курчатка, не переживай! Мені не треба ще! Де моя Зося?» Тепер я знову яйце. Тепло. Цок. О, мама. Так, після смерті Оля знову стала яйцем. Це твір про реінкарнацію, про те, як після життя ми знову народжуємось. Ви вірите в це? Напишіть у коментарях. Також ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!